Приехал я сегодня до хатки, думаю, батя столик второй сломал. И там добре, там є такий кучок влазить, дивитися, який там краєвець вище, так добре. Друзі, зараз зроблю столика, де щось там собі поїсти, покажу вам потім. Де ще сухарів трішки для оленців, йдемо подивимось, я навіть не очікую, що там. Чи можуть бути, чи вони щось з'їли, чи може щось не з'їли вони. Сьогодні, друзі, така жара, що я хочеться скинути сую і бути в одній футболочці, друзі, але трішки вітер, то так знаєте, такі тоненькі кусочки, якраз футболочки, це якраз добре, друзі. Сьогодні тепло, 18 градусів, друзі, взагалі, думаю, вчора був дощ, позавчора дощ, не було коли виїхати на цю хатку, вже сьогодні, думаю, нарешті виїду, то так. Сажу трішки на свіжому повітрі, на цьому борді, то в хаті сидиш, то на балкон трішки вийдеш, друзі. Отак до душі йшли, взяв з собою, що, як це там, шуруповерт взяв цього, викрутку взяв, ще там ту руку взяв трішки, зараз тут буде, може, а то бачите, одірвали її. Хтось прийшов і одірвав. Ось так, друзі. Приходжу я до хатки сьогодні, прийшов, ставив камеру і подивився, така веточка гарна, сочить, така зелененька, хтось вирвав, ставив, думаю, що вони так ставлять вже другий раз чи третій, я бачив таку веточку ставлять, така, типу, я був, гарна хатка, ти молодець. Ну, я так думаю, що типу, був, ну, не розламаний нічого, поставили таку веточку гарненьку. Я радий, друзі, що приходите сюди, хтось приходить сюди, дивиться на мою хатку. На моє місце таке. Ось ще, друзі, подивіться, як вже це позеленіло. Так, того разу трішки було, я вам показав. А це вже так, дивіться, друзі. Дивіться, яке поле зеленіше стало. Може, і не так видно, але видно мені, що зеленіше таке стало, більше травички. А там вдалечині, за цим полем тако, видно таке біленьке щось посадили. Типу зелене, але типу не зелене. Що там, кормушечка. Оце для пташечок. Не поняв. Їли все чи що, друзі? Дивіться, друзі, я так думаю, от дивіться, от подивіться, тако підходжу я до цього дерева. Така структура дерева. Подивіться, що це, друзі? Це черешня або вишня. Але, напевно, вишня, дивіться. І це також, друзі. Я думаю, що це таке. Думаю, що так, бо дивіться, така структура, типу, ну. Бачите, друзі, у мене все біля хатки, дивіться. Хатка, одразу біля мене. Що це? Вишня чи черешня? Не можу зрозуміти. Думаю, що черешня, але може і вишня бути. Не знаю, виросте, то побачимо, друзі. Ось так, це щось таке росте, як граб чи дуб. Не зрозуміло. Так, все, друзі. Ліс, дивіться, гарний, друзі, дві березки, так, три. Три березки там таких, друзі. Так, все. Встаємо і робимо цього столика, а то...
друзі, обов'язково. Ну, прийдемо вже покажу, я буду вертатися. А йо-моє, живіть, друзі, а! Так, друзі, так позеленіло все, так гарно стало. Сонечко засвітило, так. Друзі, дивіться, яка подяна, квітів. А, йдемо зараз, друзі, цей, Оленчикам їсти давати. Зараз дам цього хлібчика, сухарів. Думав, чи вони з'їдять чи ні, бо якби взяв якусь кукурузку, чи би якось ще щось якось купив. Дивіться, друзі, які квіти. Гарненькі. Та ти що? Понюхай, понюхай. Так, друзі. Позеленіло так дуже гарно все. Нікого більше немає, ніхто не ходить ще сьогодні. Повше дерево обходимо. Йдемо далі. Куди якусь колегу почекаюся, думаю, що це таке. Що сьогодні дуже грубі ботинки взяв. Як їздив тоді, за зимою був сніг, і зараз так само їх взяв. Наче я їх взяв. Сижу зараз, ой, іду зараз в курточці і в футболці, а сам взяв осінні типу сії. Ну як вони? Кросовки, друзі. Ох, дивіться, друзі, як це все впало. Нічого собі. Я її навіть мені ще не бачив. Дивіться, яка велика черешня. Біля мене теж росте, чи вися, чи черешня? Ну я так думаю, що вися. Черешня листя вроді би липкі, а це ні. Я вже забувся, де я цю рубив. Ну йдемо сюди. Я вже забувся, де я її робив. Ту кормушку для оленя. Так, друзі. Йдемо. Ідемо, ладно, може є вони? Може є, друзі, бо кормушка ж є. То може вони і їдять тихенько. Тихенько, друзі. Що ми можемо? Тепленько, може десь вони і є. Немає. Немає. Йдемо далі. Друзі. Я проведу пустежки оленчики, друзі. І що я бачу, друзі? Нема нічого. Дивіться, прикол. Ось ця будка. Перейшов я на другу сторону цього лісу, бо там дуже круті, мені не добратися до цього. Дивіться, друзі, просто куриня. Не зупиняйся. Подивіться. Просто до нуля, друзі. Вообще нема нічого. Я, друзі, в шоці. Радий, все. Тепер, друзі, я знаю, що вони є. І вони, ну, я знаю, що вони є, а... Друзі, дивіться. Тут нічого нема. Все. Навіть куру забрали якусь. Ту, що я поставив для крупи. Це позіда. Все позідали. Я не знаю, що вони позіда. Я взяв такий пакет, не дуже великий. Думаю, друзі, достануть. Дивіться, раз. Це булка відсечі. Тако для експерименту. І ось тут одна хитка. Друзі, геть не кришинки. Нічого. Вообще, друзі, нічого немає. Представляєте? Скільки тут олені. Але може, один може й теж з'їсти, друзі. Що їм тут? Їх не годують. Вони дикі олені. Я так думаю, в дикий ліс, простий ліс, як сюди, йо-моє. Оце я вже зробив для них кормушку, сам не можу туди добратися до неї. Друзі, бачите, як добре мені того разу повезло, що я їх побачив.
другой с подмышкой, сверху дуги есть. Копать грузины, одной есть крышка, вот знаете, крышки хиба, немає. Немає крышок від хиба, друзі. А, друзі. І так, мурашки по тілу. Радий, що нагодував їх. І радий, що вони... Йо-моє, тихіше, тихіше. Це за стежечка. А, вони ще ходили сюди. Але сюди буде, друзі. У всьому літі, де не їду. Чи десь... Хоп. Сюди, поки доїхав до хатки. Скачала по городу, потім по лісу, друзі. Тільки ти побачив сидів оленів. Ну, лісь, не по городу. Так, ось, друзі, тільки тут оленів ходить. Так, я там залишив біля хати. Немає нікого. Погорова така, друзі. Так що, біжимо. Так що, йдемо. То, що хтось вийти, але людей небагато. О, дивіться. Ні, заховаємо в карман. Дивіться, друзі, що, що в мене є. Велосипеди їдуть. Собаки. О, хтось іде, дивіться. А, це я хтось що. Дивіться, друзі. Взяв такі ціні. Квіточки зараз посадимо. Але не взяв ніяких граблін, нічого, друзі. Щоб його посадити. І щось зробити, друзі. Зараз бачите. Тільки зелененьке. Хтось іде. Алло. Ось і так, друзі. Я і тут бачите, ви бачите. Буде. Ось так. Ось так, ось так. Друзі, дивіться, що я подумав. Ні. Зараз. Нічого я не подумав. Зараз випаду частини. І телефон, і ці мої квіти, друзі. Тут купив я квіти, був я вчора. А, сьогодні заїжджав в магазин, працюю. Брав фанту, як завжди, з собою в ліс. І брав ще, все, як це, булочку. Брав. Взяв паштетика. І взяв ще редиску. Редиску взяв ще. 5 штучок таких малесеньких. Перекус такий. І заїжджав і дивлюся такі квіти, дивлюся. О, нормальна ще й ціна така маленька, скільки там вони. Бо 15-20 гривень. Десь так. Десь, думаю, візьму дві пачки. Такі, типу, вони не так квіти-квіти, а трішки травові так, знаєте, будь така ліс. Так, лайк, людським голосом. О, друзі, ще я повісив. Нову цю, бо забрали все. Йдемо сюди. Дивимося, друзі, який я столик. Знову прикрутив, як того разу було, тільки вже бачите, на 4 шурупа. Тут на 3 і там на 2. І все, друзі, дивіться. З усей сили. І нормально. Ну так, друзі. Бачите, як нього знизу. То сюди б ще планочка. Ну немає ніякої планочки. От в лісі. Тут все сухе. Друзі, не зрозумів. Дивіться. Йо-моё, ти ж що, друзі? На мене охочеться. Дивіться, друзі, прикол. Дивіться, що я знайшов. Ух ти, йо-моё, телефон. Та йо-моё, розчоска. Дивіться, друзі. Гільзи які. Напишіть в коментарях, що це за гільза. Від чого це? Я не розумію, зараз побачимо. По-німецьки пише, я не розумію. Дивіться, друзі. Дивіться, скільки я їх. Ви розумієте, друзі? Та я думаю, ці пістолетик маленький, це все таке. Бачите? Бачите, скільки? Зараз викинемо їх мусорку. Мені тут не треба такого. Такого. Біля моєї хатки таких приступностей. Бачите, друзі? Мусор. Все. Трішки курчів, не знаю, як їх забрати. Такі колючі. На кормушечку, друзі, нічого не взяв. І для оленчиків треба було взяти якусь купи.
Другі, раз я таки візьму для них цілий рюкзачок, друзі. Сьогодні не було що. Взяв шуруповерта і взяв ще, що було? Просто щось там поїсти взяв, і фанту взяв. Трішки зайняло місце, друзі. І не зміг. Не зміг я, друзі, тая. Взяти щось побільше. Трішки взяв. Ну не знав, чи вони з'їдять чи ні. Візьму зараз багато. А як вони не їли, не приходили. А це, друзі, не одної кишеньки. Оце олені їдять. Оце так, друзі, да. Ну думаю, що оленя. Хто має наче їсти, друзі? Сліди олені біля кормусичу. Все, друзі. Другий раз привозимо багато, даємо їм їсти. Хай їдять. Следующий раз привозимо ще багато. І будуть їсти. І що? Опа, на розчосничка. Ось так, друзі. Виходить з садки, тут столик рядом, дивіться, який гарний краєвид, як хмарки гарно так пливуть. Ні, стоять так на місці. Так гарно, друзі. А дивіться, як біля тої, яке там зелененьке таке. Друзі, ота вишка. Пам'ятаєте, я тоді ходив і бачив оту вишку, де там оленчиків я зробив. Там. Тільки трошки далі. Там таке зелененьке, дивлюся, вже стало. А там за полем, за тим полем трішки видно, не знаю, таке якесь, як будто би біленьке, зелено-біле таке, не розумію, що. Ну не будемо по полі туди йти, подивитися, що там, не знаю. Ось так, друзі, бруньки розпускаються. Це моя, дивіться, друзі, вишенька. Де у нас? Ну ось, бачите, бруньки, вишенька росте. І ще одна вишенька. Що це тут? Я навіть не думав, що то вишня в мене тут є, біля моєї хатки десь ростуть. І, друзі, не взяв я ніяких граблів, нічого, не лопатки. Ну, о, ще одна гільза, друзі. Ну, я стріляли, думаю, просто так. Ну, бо не можна стріляти, але... Друзі, дивіться, сюди підходиш ось тут. Тако... Мокреньке таке влажненьке, але чим його розпушити, щоб воно... Друзі, дивіться. Бачите? Жовий проліз. І ось тут теж. Це, друзі. І... А, друзі! У мене ще ж вдома вже жовиді виросли. Такі великі, доволі такі великі. І думаю, друзі, де... Ходь до мене, джола! Думаю, де їх висадити. Думаю, десь біля хатки. А думаю, тут, біля кормушечки для пташечок. Це так біля хатки, біля столика може. Біля столика, знаєте, так висадиш, воно так буде тінь такий, як колись виросте. Зараз не знаю, друзі, якусь палочку, і може візьмемо, розпушимо землю, де й посадимо оці квіти, що в мене є. Зараз побачимо. Ось, друзі, я трошки розпушив тут землю, зараз візьмемо мені квіти. Покажу я вам, які. Ви ще можна висаджувати з квітня там до червня. Дивіться. Такі і отакі. Бачите, чи це так намальовані вони з травою такі. Чи це вони і так і будуть з травою, друзі. Не знаю. Зараз посадимо. Друзі. Телефон. Нормально навчись закривати. Ні, я завжди відкрию його і все. Де ті перші? Ось, друзі, такі якісь... Не зрозуміли. Давай, може, куди? Порцвер, давай. Думаю, добре буде, друзі. Надіюсь, виросте. Не ходіть їх вже вдома, друзі. Там садити, ще щось робити. Ось і так. А, друзі, давайте попробуємо листя. Чи такі, знаєте, листки, я думаю. Думаю, що це.
це вишня, бо таке черешня якась вона така, ну, одразу видно, що це черешня. А це таке незрозуміло. Так, той мусор викидаємо. Що там мене затаяється, Єварень? На пасту? Так. Оу, вау! Друзі, всіх з Пасхою вітаю. Як попразнули, як добре ходив в серце, святе до Пасху, друзі. Це, друзі, дивіться, яка в мене поляна, друзі. Така тушоночка, чи що це, ну, паштет. Така булочка. Зараз булочку надріжемо. Порізався цим гостем. Такий, друзі, паштет. Зараз попробуємо. Друзі, такий, колись я такий їв, ну вже давно я такий не їв, вкусний. Друзі, такий печінковий типу. Типу печінковий, типу щось таке. Такі паштети дуже часто де знайде, бо я їх багато разів їв і вкусний, але все давно не їв. Ось так, добре намацнемо, добре. Панка якась така маленька. Друзі, бутербродик. Друзі, ще в мене ж є редиска. Ось, друзі, ще ж в мене є чай. Цей зараз, ось така редисочка. Беремо. Буде проти редисочку, їмо. Все, друзі. Зібрався я, ще оце столика збираю, і все, друзі, їду я вже в хатці, ще мусор в мене є. Окей, викинуло, і все, друзі, позеленіло так в хатці, так гарно стало вже, друзі, іде до весни, тепленько сьогодні, так. Добре, що виїхав сьогодні на хатку. Ну, це оленчики, друзі, я не так думаю, що нормально викидав, але це оленчики, вони ж великі, вже ж досить, я там мурашки чи літні старшинці. Другий раз, друзі, ще більше привеземо до них, щоб їде. Ось так, друзі. Знаєш, у мене нема, друзі, це, як називається камера така, знаєте, що прив'язується до дерева і знімає і ночі, і так. Зараз гадаю, як це воно називається. Камера ночного бачення. Ну це типу да, але і ні. Якось. О, фотоловушка, друзі. Ну, ламається дерево. Далеко я тоді не піду дивитися, чи хтось ламає, чи воно так падає просто. Все. Ось так. Фотоловушка, друзі. Немає, щоб поставити там. А так би поставити, було прикольно, друзі. Бо зділи, значить, хтось зділи, хтось пішов, було б прикольно зняти, але. Ось ще, друзі. Взів цілу булочку і цього паштетка, вже не можу цю булочку їсти. Зараз поглошимо усюди. Йомою, що це за жмінь? Вже цих жмінів всяких усіх. Ось, друзі, ось зараз цю кормушечку положимо. Не приніс я нічого в цьому кормушечку, хоч щось. Думаю, що з'їсть, не знаю, хоч мурашки заповзуть тось. А я не хочу. Я вже наївся.
Та, друзі, такісь маленька баночка пащецька, одненька булочка. Все, наївся, дуже добре наївся. Дякую. Чуєте, друзі? Посадив як ніточки, друзі. Думаю, що виросте, бо в мене ось вдома каштанчики посадив, що в мене. Ну, каштанчики так ростуть. Три каштанчика, друзі. Один вже ось такий, трішки більший геть, ніж такий, а два ще такі маленькі. І ось так, друзі. Розумієте. А думав все, і до чого я те веду? Думав посадити теж вдома, але потім думаю, куди їх оце десь. Що за таке братка є? Не знаю, друзі. Йо-моє. У мене є гірка, зараз я в нього кину. Що таке? Дерево падає, друзі. Або хтось ламає. Дерево далеко дуже падає. Чуєте таке? Так, типу, дерево. Дерево падає. Я думаю, що то таке. Чи хтось ламає, чи хтось може зрізати. Мене тут зрізали. Не знаю. Що в мене тут вже не зрізали, вже і так зрізали, мені хватить. Тут болото мені цього намістили. Ну вже болото висохло, але ж. Ось так, друзі. Все, друзі. Немає якби що робити мені на цій хатці, вже я все поробив. Які в мене справи, друзі, були. Божу кровка. Супер! Хай лежить. Ось так, друзі, все. Допиваємо її цю фанту, я вже не можу цю фанту допити. От би взяв за кришечкою цю фанту, то би ще їхав по дорозі додому. Так би купив, а так що забувся, треба було взяти з кришечкою і куди її? Зараз випивай, а потім хочеш пити її вже. Ну, прийду додому, і вже поп'ю. Та, друзі, збираємося. Рукавички мої. Кинув цю в мусорку деревяху, вона дуже якось вітром оталалася.